Сів, заскочило всі не за братом, Бо був щасливим, аж сяяв. Ще б йому не сяяти, до смеркання деревені правив з любою мією. вуха дівчині продзищав старших скалинової родини нікого не було, і вони в чотирьох добре розважилися. Бо грав їм на цитрі, а вони танцювали і співали, хто як умів. Тоді грали в тефлі, кидали кості. Майже кожного разу перемагала Кала. Вона завжди вигадувала складні й хитрі стратегії в настільних іграх, тому обіграла майже кожного борівця, хто знав, як тримати фігурки. Згодом ще трохи повечеряли, а потім вирішили гуртом над Гелкою піджартувати, а заразом помститися за себе та Софінку. Кала десь набрала дьогтю та наскубла курячого пір'я. Вони разом побігли до Гелчиної Великої хати. Там було гамірно, як завжди. Гелка з подружками чи то пряли, чи то медів купили, чи то ляси точили, не розібрати. У маленьких віконечках нескінченно меркотів якийсь люд. Сів на мить навіть здалось, що то вона впізнала поміж інших спершу сестру, а потім і Кайю. Вони в п'ятьох. Тихцем прокралися крізь велике подвір'я до ганку, зліпили снігову бабу коло сходів, натягли дрантя, щедро вимазали дьогта, обліпили пір'ям і підписали великими рунами, що було добре видно з хати. Гелка зміюка. Слідів натоптали, щоби здавалося, наче тут табун пройшовся, чкурнули крізь хвіртку на стежину, побігли назад до кали. Такі веселі та горді з власної витівки. За іграми, співами та танцями швидко минув день. Як пальці задубіли, то йди за суніг до великої діжки, що в курнику, там тепла вода, швидко все мине. Порадила сів, хутко обтрусила братів кожух і шапку, змила сніг і щобіт та шкарпеток. Шкода, що ти не схотів поворожити. Знаєш, ті руни мія сама різала. Сама офарбила, то її кров. Певно, що донька Жриці все ж вправніша за кайю. Бо насупився, глянув на неї з-під лоба. Чи я дівча вам яке, щоб руни розкладати? Ворожба то жіноча справа. У бубне бити й духів закликати, тим хай вельви займаються. Справжній чоловік до рук посоха не візьме. Заговорив точнісінько, як наш батечко. Сів сміхнулася – Лагідно скуйовдала братове волосся. Зі світлиці чулася суперечка. Сів та бо разом завмерли, нашорошили вуха. Навіть Урур ніби закляк. Витягнув довгу шию, повернув голову до прочинених дверей. Хіба не чула, що кайя каже? Сів, уже всім розпотякала на все село рознесла лепетя. скрикнула Ілів, тупнула ногою. Що аж у сінях солома зашелестіла. Бо поглянув на сів, та вона лише знизала плечима І прошепотіла самими вустами. Не знаю, підсунулася ближче до причинених дверей. Твоя сестра нікому нічого не розповідала, спокійним, навіть холодним голосом відказала матінка. А ста вміє берегти таємниці, а тим паче чужі. Ти завжди стаєш на її бік. спалахнула Ілів. Вона горланила на неньку так, що її в'їдливий голос гудів під солом'яним дахом. Я не стаю, Ілів. Ви всі мої діти, усі троє. Всі троє. передражнила Ілів. Проте те, хто тобі рідніший, матінко, ти завжди борониш своїх мазунів. Що би Ілів не утнула, ти їй пробачаєш. Вона притягла в хату покруча, а ви з батьком дозволили його залишити, а знає, що твій пастій водиться з лихими силами. Я бачила ту дивну річ, що вона всюди тягає з собою, вихає нею, наче паличкою. вельвою себе уявляє, мала погань. І Лівськільфінгар, ще бодай одне таке слово спатимеш у сінях. Крижаним голосом попередила матінка. Навіть бог здригнувся від її тону, десь під боком заскавучав сколь. Стобичити на порозі не було сил, сів штовхнула двері і зайшла до світлиці. Побачивши її, жінки враз стихли, бо тупцював позаду, сторожко роззираючись по хаті. З'явилися нарешті. пхикнула Ілів, стала спиною і попленталась до вогнища. А довгий низ святкової сукні замітав підлогу. Очі б мої тебе не бачили, мала балакухо. прошепіла сестра тихо, але сів, звісно, почула, що трапилося. Вона схвильовано поглянула на матінку. Все добре, доню. Дейлія привітала лагідною усмішкою. Ідіть на сюди погрітися на вулиці Холоднеча. Сів, та бо наблизилися. Брат одразу стрибнув у ненджені обійми. А батько де? Пішов в хавдана перевірити, відповіла Дайлія та пригорнула сина до грудей. Іллі вблиснула на сів гнівним поглядом, аж зубами заскриготіла. Сестро, чому ти така похмура? Чому? А я скажу тобі чому. Вона вже розкрила була рота та, впіймавши ненчин гнівний погляд. Просто випалила. Де ви вештаєтесь? Ніч на дворі. Ми з матінкою цілий день пораємось по господарству. Поранених глядимо, а ви все гостюєте собі на радість могла б прийти раніше та допомогти. Поранених? Сів здригнулася, здивовано поглянула на неньку. Мисливці? «А то ж, мисливці. Та недуга, якою хавдан занеміг, схоже, нарешту перескочила. Сів сполотніла, виструнчилася в спині і налякано слухала сестру, наче примара перед її очима виник драук. Здавалося, як чарівна сопілка сяяла, коли хавдан був поруч. Де ж вона її загубила? Треба буде перевірити хлів. А що, як ненчені захисні знаки не спрацюють? Най вони накреслені крейдою та кров'ю. Хіба крейда та кров порятують від живих мерців? Хіба гілка падуба здатна захистити родину від альвійської пошесті? Серце стислося в грудях, поволі ставало важким камінцем, тиснуло та завмирало. Урур, -ур, наче відчувши її жах, став поруч, притулився до неї гарячим боком, доторкнувся руки білими рогами. Сів, поглянула на Авроха із вдячністю. Огорнула рукою його довгу шию, як шкода, що він мовчить. Стоїв розмови в каленій хаті. Урур не промовив до неї жодного звуку. Може, образився, Щоки невчасно спалахнули. Варто було лише згадати, як сиділа поряд з Аврохом коло вогнища. Кала, Мія та Бо грали в тафл на останню святкову пампушку. Урур мирно лежав, мов лоша. Загнувши коліна під себе, і споглядав, як танцює полум'я на камінцях. Вона принесла йому молока у мисці. довго та пильно дивилася на нового друга, але нічого не відбувалося. Чого ти чекаєш, сів? Чому дивишся на мене так здивовано? Нарешті озвався до неї Аврох. Вона почула його голос в думках Чому ж ти не обертаєшся, уруре? Прошепотіла сів, щоб ні дівчат, ні брат не почули. Он уже й сонечко сіло за обрій. Хіба ж ти не Нордан? Вона зітхнула. Я гадала, що то якийсь чари чи лихий прокльон заважає тобі бути в людській подобі. Але ж ти лишаєшся твариною? Нічого не розумію. Урур не відповів, лише тихенько фиркнув і став хлебтати молоко, мов кошеня. У нас біда, а вам із бо все гулі, а вам усе глузи? Гнула своє Ілів. Що сів? Добре пострибали в соломі з подружками та хлопцями? У соломі? Сів, розгублено закліпала. Може, вона надто втомилася після башкетів, бо думки сонно вовтузилися у важкій голові. Вона не розуміла, чому Ілів така розлючена, про яку солому говорить? Єдину святкову солому вона сьогодні бачила вдома. Кала навіть не стелила в хаті, хоча такий звичай. А ти сама хіба не цілувалася з хлопцем? Встряв бо. Я бачив. Він випручився з ненчених обіймів та тицнув у сестру пальцем. Іллів втупилася в нього темними злими очима. Вони ховалися за хлівом, матінко. За територію Бо, відчувши свою перемогу. Я все бачив то був Ульвів син. Ах ти паршивець малий. Іллі стрибнула до брата, хотіла вчепитися, та бо прутко висковзнув під її руками. Іллі ганялася за братом, як навіжена, кричала, кликала та все не могла схопити. Боге хотів, а потім стрибнув за спину сів, сховавшись, наче за дерево. Доволі слабке дерево. Ілів, чи це правда? Голос матері миттєво припинив бешкет. Ілів бо навіть сів завмерли, наче крижані фігури. Сестра опустила погляд у підлогу, її білі щоки вкрилися червоними плямами. Вона стривожено дихала. Гелка не збрехала. Вчора ввечері ти пішла зрядженими. Дайлія говорила тихо, але погрозливо. Ви пішли до Ульфсона разом зустрічати Йоль. Невже це правда? Ілів була червона, мов та хустка. Вона глянула на брата з-під лоба люто, як вовк. Та бодай тебе кнест забрав, прошепіла вона з ненавистю. Ілів, Дайлія жахнулася, затулила губи бо здивовано та налякано поглянув на старшу сестру. У блакитних очах забриніли майбутні сльози. Поглянув на матінку, а тоді насів, розвернувся і побіг у сіни. Ненавиджу тебе, ненавиджу тебе, Ілів, лиха відьмо. Перші двері гупнули за братом, тоді важко гуркнули вхідні, бо навіть кожуха не вдягнув, вилетів на двір, у чому був. Побіг у ніч, побіг у мороз. Що ти наробила, сестро? Що наробила? Сів нажахано глянула на Ілів, та лише розгублено дивилася на двері, затисла рота руками та, здається, не дихала. Сів, не чекала на відповідь, кинулася, за забув, перечепилася через поріг, ледь не впала в солому та очерет. Вона вистрибнула на двір, Сколь гучно гавкав, стрибав коло відчиненої хвіртки, бо швидко віддалявся, гуплячись у зимових сутінках. Брате, зачекай на мене! кричала, сів. Вона бігла, що було сил, намагалася наздогнати брата, та він завжди був швидшим за неї, найшвидшим у їхній родині. Сколь стрибав поруч, висолопивши язика, важко хекав. Пускаючи густі клуби пари. Бо не втікай до лісу. Запізно, маленька фігурка в короткій свитці зникла за високими чорними соснами. Бо проковтнула ніч.